ДТП на Новокодацькому мосту. Машина протаранила відбійник та злетіла у кювет. Першими на місце аварії приїхали поліціянти. Вони надали першу медичну допомогу та дізналися у постраждалого, що сталося. Той розповів, що ще на дорозі зрозумів щось не так із колесами машини. Чоловік був тверезий. Зараз водій у лікарні. Свідки аварії кажуть, що йому пощастило, машина на газу. Вибухнути могла будь-якої миті. Авто дістали двома пожежними машинами, потім залили водою та відправили на штрафмайданчик. Крапку у цій справі поставлять слідчі. Вони кваліфікуються як ДТП із постраждалими. Увиділи водителя, який лежав під кустами. Спустились к нему вниз. У водителя отсутствовали два передних пальца на ноге. Оказали ему домедицинскую помощь, нанесли два шута ему. Со слов водителя, у него отпало переднее или заднее колесо, и после этого машина резко повернула вправо, и, соответственно, в этой траектории он полетел в кювет.